Це жахіття, яке зробили з нашою країною люди, які пліч-о-пліч воювали, в тому числі з моїм дідусем, під час Великої Вітчизняної війни. І вони прийшли на нашу землю і вони почали гвалтувати наших людей, гвалтувати жінок, трощити будівлі, взривати, випалювати міста. І величезній кількості людей, українців, довелося тікати з окупованих територій. В тому числі зараз організатор концертів, з яким ми багато років співпрацюємо, він на окупованій території, на Херсонщині, і він не може звідти вибратися. І взагалі це все, що продовжується, і наші хлопці зараз там на Азовсталі, і вони не можуть вибратися, голодні, без води, без їжі, без ліків, їх рани гниють. Дуже важко. Україні дуже потрібна допомога справитися, перемогти. Ми маємо вигнати цих людей, терористів, покидьків, які вбивають наших діточок. Це не може тривати довго, тому що все більше і більше людей буде гинути і летіти. Небо, це жахливо. Зараз дуже багато людей в фільтраційних таборах. Дітей розлучають з мамами. Мами не можуть поховати своїх дітей. Гниють трупи прямо на вулиці в Маріуполі. І діти не можуть поховати своїх батьків і своїх близьких людей. І це жахливо. Це не може продовжуватись. Тому я закликаю до всіх, хто може хоч якось допомогти Україні, зробити це, донатити, передавати цю інформацію. Не можна здаватись. Ми не можемо віддати свою територію. Це наша українська земля. І це наші діти, це наше майбутнє, це наші люди. Я не уявляю свого життя під... Я навіть не хочу думати про це. Я знаю, що Україна переможе. Бо українці настільки сильний народ. І дайте ці емоції, тому що я вперше повернулася на Київщину. І дуже важко. Емоційно дуже важко. Безумовно, ми українці дуже сильні, ми козацького роду. У нас сила духу, яку ніколи, ніякою зброєю неможливо перемогти. І ми відновимо, відбудуємо всі мости. Але Україні потрібна допомога, щоб зупинити цю кровопролиття, зупинити знущання над народом, геноцид українського народу. З колясками, з дітьми переходити по воді. Це зараз там вже є перекриття. Вони по воді, по холодній воді переходили для того, щоб зберегти своє життя, врятуватися. Так не має бути. Так не має бути в 21 столітті. Люди не можуть вбивати інших людей. І тому я всиваю до кожного, хто може допомогти, хоч якось допомогти. Я дуже сподіваюся, що люди, які були в цій машині, живі. Це жахливо, просто жахливо. Дуже багато людей померло. Цей мост – це як Україна. Це такий, як символ України, яку зараз б'ють, розривають, розбивають.
наскільки наші люди сильні. Я пишаюся нашою нацією. Наші люди кращі на світі.